Вітаю, ми знаходимося в Добринівцях, вдома молитви, і сьогодні відбувалося святкування 80 років від заснування церкви. Ми мали нагоду побувати на зібранні, яке тривало 3 години, після чого було святкування на дворі за столами. І також було багато спілкування, зустрічі, знайомств. І всьому свій час, дуже раді бути в Добринівцях ще раз, побувати на батьківщині, звідки наші корні йдуть. Це був Паша Грушак із Добринівця. 23 вересня 2007 року. До села. А ти теж знаєш, чи теж вдома? Ну, а ви що робите? Ми йдемо додому і йдемо. Хорошо, то ти так і з вами йду. Автобус на котру годину? Він точно встигає? Все, йдемо, так. Та пам, ще одну мить, не? Все, йдемо, з Богом. Та що, серйозно, таке це? Що, що? Взяти трошки? Так, так, так. А коли ти будеш вдома, щоб не як? Пригадати. Місцевість. Да. А я колись йшов сюди. Ми левому крокуємо добринівцями. Ще сонце досить яскраво світить нам. Ми сподіваємося ще добратися до міста, звісно. Побачимо. Отже, мені доводиться сьогодні крокувати цими стежками, дорогами, якими вже ніколи не доводилося раніше це робити. А тут конячка. Бачите, кінь стоїть, зубами клацає. А йду я в супроводі двох чарівних родичок моїх, виявляється. Якби не так. Ну гаразд, гаразд. І крокуємо ми до тієї гальні вообще, так? Тобто до вашого дому. А тут я вже не пам'ятаю. Ні? Пам'ятаю. Оцю штуку я пам'ятаю. Оцей підвал. Я пам'ятаю. О, вона як. І школа, так? Ось і школа, ось і гай. Дівчата жваво крокують, бачу. Рівнова. І сонечко так гарно сьогодні. Так гарно світить. По-добринівськи світить. Хоч і осінь, але все стоїть таке зелене-зелене. Thank you.
Погода сьогодні просто чудова. І не пече, і не холодно. І вітер не жалить, і не дощно. Все наче по замовленню. Щоб себе відчути добре в Добринівцях. Треба ж так. Нарешті. Може постерти, що вам буде дружня. А це відкривається вигляд на село. Ось вони які. Десь там собачки молоді нагавкають. Там кукурудза вижита вже. Все, відкриваємося, виглядно. Ось такі хатинка, де проживають наші родичі. Кажи так просто, як не знаю. Коля, я дуже рада, що тобі що сказати, так. Не поблагословити і тебе, і Ліду, і Віню, і дуже вас хочу йти тут около себе. Так. Приїхайте до мене, я вас дуже-дуже люблю. Так хочу вас видіти. Дякую Богу, що мав таку можливість завітати. Так. Ми мусимо їхати в Чернівці, Ганна, сонечко світить, так. Ну що зробиш, там десь кітка бігає. Розповажаємо. А ця школа давно вже тут? Так. Мій тато тут не вчився, ні? Це наша мама вчилася. І мій тато міг теж вчитися тут? Дякую.